Знаєте, я пригадую, у 2008 році ми йшли великим таким, великою такою ходою, і щоб 9 числа не було всіх цих парадів і покладань, і нас тоді перестрівали беркути, в тому числі були сутички, тому що нам забороняли показувати свій тоді мирний такий протест, коли ми не хотіли відзначати 9 травня гучно і з великими парадами. Я дуже добре це пам'ятаю. І уявіть собі, я дуже радію, що це ще було у 2008-му, потім у 2010-му роках. І нарешті ми до цього прийшли. Шлях був довгий, але добре, що ми на державному рівні хоча б почали змінювати цикл державних свят, які потребують однозначно змін. Ми розуміємо, що це така перша важлива річ, яку ми зробили, тому що 8 травня ми вже будемо з усім світом відзначати власне День примирення і перемогу над нацизмом. Але в нас залишається ряд таких свят, які потрібно вводити в державний календар або змінювати дати існуючі. Давайте ми скажемо чесно, у нас був День Героя 23 травня, і теж не всі в Офісі Президента розуміють, що це дуже важливий стратегічний день для України. Його треба робити державним. На черзі в нас зміна церковного календаря і покрова переноситься на 1 жовтня. І тут є різні думки. Скажу від себе, що я все ж таки вважаю, що 1 жовтня, коли переноситься покрова, і варто переносити день відзначення захисників і захисниць, зробити це швидко, в час війни, для того, щоб ми потім знову не мали святкування як з Різдвом, знаєте, і ходили в грудні, і потім у січні. Тому, можливо, це спочатку зараз виглядає таким важким рішенням, але потім в підсумку це буде один єдиний день, який ми будемо відзначати. Це для нас теж дуже важливий день. Тому я однозначно підтримую і переконана, що це час. Скажу вам навіть більше, коли розглядався мій законопроект по зміні дат державних, то все, на що спромігся комітет, це створити робочу групу, сказати, що це дуже важливе питання, і його в майбутньому треба вивчити. Тобто самоусунувся від прийняття комітет соціальної політики стратегічно важливих речей, які потрібно приймати. Ви знаєте, я собі згадала, що до повномасштабного вторгнення якраз було оголошене 16 лютого День єднання. Я так розумію, що воно не було як вихідний день, але тим не менше внесене як в перелік свят. Що нам з цим робити новоствореним святом, новоявленим святом? Президент Зеленський таку ініціативу зробив. Коли ми маємо День Соборності, чи воно нам потрібне ще це єднання? Це штучне свято, воно не має за собою якогось підґрунтя.